Доброго дня, мене звати Любов, прізвище Ковалевська. Я родом з міста Харкова, і коли почалася війна 24 лютого 2022 року, ми родиною були вдома. І нам здавалося, що це якийсь жахливий сон, і ми поїхали до наших батьків до будинку. І коли ми зрозуміли, що дуже страшно, що ми бачимо вікно, як летять ракети, і як житло рядом палає, і коли ти просто не можеш вийти на вулицю, тому що в тебе страх, коли ти розумієш, що треба їхати, але документи залишились в квартирі, ти просто не можеш їх забрати. І, мабуть, розумієш, що найцінніше це життя твоєї, твоєї дитини. І ми поїхали до Вінниці, і нас евакували поїздом. До 24 лютого я працювала бухгалтером, а з 24 лютого було тяжко. Тяжко було в іншому місті, було знайти себе та заспокоїти дитину, тому що дитина не могла спати спокійно. Це було дуже страшно.